Полювання на інформацію. Новина про те, що у кабінеті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного знайшли пристрій для прослуховування, останніми днями масово обговорюють у медіа. Жучків було два, але жоден із них не був увімкнений. Про це заявили у Службі безпеки України, яка за даним фактом одразу відкрила кримінальну справу. Наразі триває слідство. Тож, кому було вигідно слухати Валерія Залужного та хто міг проникнути до режимного об'єкта, який профільні фахівці мають перевіряти щодня? У темі розбирався Михайло Манелюк. У кабінеті Валерія Залужного знайшли пристрої для прослуховування. Останніми днями такими заголовками рясніє українська та світова преса. Але як так сталося? Чи міг бути витік інформації? Сам головнокомандувач ЗСУ зауважив, прослушку встановили у приміщенні, куди він лише мав переїхати 18 грудня. А отже, почути якісь державні таємниці ще точно ніхто не зміг. Я в 7 годин ранку мав туди зайти. Ну і зайшов. Це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий. За фактом виявлення технічного пристрою у кабінеті Валерія Залужного Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження. Слідчі вже з'ясували. Знахідка саморобна. Аудіозаписів на ній не було, тим більше вона навіть не була під'єднана до жодної мережі. Тобто отримати інформацію з неї було неможливо, але досі залишається багато питань. Зокрема, хто хотів знати таємниці Генштабу? Головна версія – російські спецслужби. Триває війна, і ворог намагається різноманітний спосіб отримати інформацію, вивчити наші плани, тому що подібні інструменти завжди дешевші і часто економлять величезну кількість ресурсів. Час цієї знахідки і той факт, що її знайшли у кабінеті, який збиралися використовувати в майбутньому, дає можливість припустити, що планувалося отримати ключові розвіддані про те, що може відбутися далі на війні. Британський експерт із національної безпеки Алан Мендоза наголошує, якби інформація з кабінету Залужного потрапила до ворога, це мало б жахливі наслідки для України. Ми знаємо, що були виявлені ще кілька інших пристроїв. Невідомо, де і в якому вигляді, але це вказує на те, що триває велика операція, щоби отримати дані з України. Ще одна з версій, пристрій для прослуховування був закладений просто заради провокації та гучного скандалу, враховуючи, що він був неактивний і те, що ця подія стала топ-новиною останніх кількох днів. Версія цілком має право на життя. Дуже просто. Десь через деякий час спробують викинути якісь аудіозаписи, зроблені за допомогою штучного інтелекту, з голосом подібним на Залужного, які в черговий раз будуть піднімати ту саму тему, роздмухувати цю ту саму тему щодо протистояння військової та цивільної влади в Україні. Хай би яка з версій була правдива, незрозуміло, хто саме міг зайти у приміщення, де мали б обговорюватися надважливі державні таємниці. Експерти не виключають наявності крота у близьких до Залужного колах. Це кріт. Або навіть стая кротів. Тобто ми не можемо знати, це одна людина або там колектив працює. Безумовно, не можна встановити ніяких пристроїв, немає допуску до цього приміщення. Ну, це має бути як і військовослужбовець, навіть високопосадовець, а також це може бути як і технічний персонал. Якщо розслідувати справу по гарячих слідах, можна досить швидко визначити, хто міг закласти жучок. У спецслужб навіть є спеціальний протокол на подібні випадки, за яким можна визначити, коли пристрій потрапив у приміщення і кому він належить. У експертів є вже, ну, зазвичай при таких речах, в них є розуміння, хто це міг зробити, бо ринок доволі обмежений у цих засобах, і, в принципі, можна з'ясувати по відбитках пальців, да, або по підпису такому умовному, да, там почерк майстра, хто це зробив. Перевіряються люди, які раніше притягалися до відповідальності за цими статтями. Ще один спосіб – визначити крота, перевірити всіх співробітників, хто має доступ до приміщення на поліграфі. Будь-то генерал-полковник, будь-то лейтенант, будь-то технічка – всіх на поліграф. Якщо це робить фахівець, то не буде мати можливості кріт обійти або
якимось чином схибити це тестування. Тобто крита буде знайдено. Але це винні бути всі. Жучки у високих кабінетах – невід'ємний елемент шпигунських ігор. І не лише тих, що знаходяться у стані війни, наголошують експерти. Пристрої для прослуховування спецагенти встановлювали ще всередині минулого століття. Розвіддані будь-якого типу завжди потрібні країнам. Це таємна інформація. Звичайно, це дає перевагу на полі бою, на дипломатичному полі. Це стандартна практика. В Україні це вже також не перший скандал, коли у кабінетах високопосадовців встановлювали пристрої для прослуховування. Саме завдяки жучкам з'явилися, наприклад, плівки Мельниченка. Уникнути витоку таємниць в умовах війни – завдання стратегічного значення. Адже інформація зараз є не менш потужною зброєю, ніж гармати та дрони. Михайло Манелюк, Світлана Чернецька, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.